Змінив дитячу хірургію на військову. Василь Ременшиць до повномасштабної війни працював в одній з приватних клінік Києва – дитячим хірургом. Нині ж рятує бійців в стабпункті на Запорізькому напрямку. Згадує, за один день зібрав свої речі, відвіз родину в безпечне місце і 28 лютого 2022 року долучився до лав Збройних сил України. Пішов в військкомат дізнатись, чи потрібні лікарі взагалі. І сказали, що так, потрібні, автобус буде там через півгодини, поїхали. Звісно, хвилювався, звісно, боявся. Ну, якось другого вибору для себе ніякого не міг зробити. До роботи в стабілізаційному пункті перші півроку Василь був у складі евакуаційної бригади. Все, що бачив перше, все викликало здивування. Було і страшно, і ну, різні були емоції, важко сказати таке щось. Дуже важкі пацієнти, їх дуже багато. Треба дуже швидко працювати. Василь згадує, спочатку було складно, оскільки дитяча хірургія відрізняється від тих травм, з якими довелося працювати. Але весь час вчився у колег. Тижні, місяці це було, знаєте, як в інтернатурі. Стоїш і дивишся, а потім вже робиш сам. Багато чого було нового. З таким я не працював в дитячій хірургії, це точно. Медик згадує і найтяжчого пацієнта. Це була людина з опіком, 100% опіків тіла. Це був в Донецькій області, у нас був такий пацієнт. Він був у самохідній артилерійській установці, це було пряме попадання в екіпаж. Відслідковувати подальшу долю пацієнтів важко, каже Василь. Та все одно разом із колегами намагаються це робити, аби розуміти, що можна в своїй роботі вдосконалити та виправити. Хірург наголошує, за майже 2 роки повномасштабної війни і досі не може звикнути до втрат. Іноді ми отримуємо інформацію, що очікуємо там 2-3 дуже важких пацієнтів. І буває таке, що поки вони до нас доїжджають, хтось один вже не доїжджає живий. Навіть в цих випадках ми робимо все можливе, реанімаційні мероприятия, все, щоб встановити життєдіяльність. Але, звісно, іноді це не вдається. Це завжди важко. Василь зізнається, не впевнений, що працюватиме в медицині після перемоги. Втім, нині надаватиме всю можливу допомогу тим, хто її потребує. Вдома на чоловіка чекають дружина, 7-річний син та 3-річна донечка. Маргарита Галіч, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.